Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Журналісти CNN повідомляють про те, що повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни дало американським спецслужбам рідкісну можливість завербувати інсайдерів Кремля, які розлючені веденням війни. Поточна операція, як пишуть журналісти, з вербування далеко не є державною таємницею. ЦРУ опублікувало в соціальних мережах відеоролики російською мовою, які закликають до патріотизму незадоволених росіян, які мають доступ до інформації, яка може бути корисною для Сполучених Штатів Америки. Ці відеоролики містять також покрокові інструкції для потенційних російських інформаторів щодо того, як уникнути виявлення російськими службами за допомогою віртуальних приватних мереж або VPN, використовувати при цьому різні веб-браузери та інші застосунки, скажімо так, чи соцмережі, які допоможуть таємно зв'язатися уже із кураторами, назвемо їх так, американських спецслужб. І журналісти пишуть, цей бізнес полягає в обміні інформацією, яку шпигун або агент надасть в обмін на щось, що вони хочуть. Нам потрібні люди, які мають певне уявлення про пріоритети російських, насамперед, лідерів, чого вони намагаються досягти. Про це говорить Девід Макколскі, це колишній офіцер ЦРУ і автор книги «Москва-Ікс». Незадоволення створює для нас унікальну можливість. Ми дуже відкриті для бізнесу. Ці слова уже сказав директор ЦРУ Бернс, який виступив минулого року у Великій Британії. Тобто ця його цитата, вона звідти. Тому і говорять журналісти CNN, що це далеко не є якимось секретом, тому що Сполучені Штати роблять це, зрештою, відкрито. З відкритих джерел, зрештою, ми можемо дізнатися, що 90% розвідувальної всієї інформації, вона збирається якраз таки із відкритих джерел. І пишуть журналісти, що відео ЦРУ було дуже продуктивним. Про це теж Бернс говорив 19 квітня під час свого виступу в університеті в Коннектикуті. Воно щонайменше надзвичайно розлютило мого російського колегу. Так пожартував, до речі, Вільям Бернс про росіян. Раніше речник Кремля Дмитрій Пєсков намагався висміяти відео ЦРУ, вказуючи, що вони, ці відео, мали розмістити його ВКонтакті, в російській соцмережі, а не в Твіттері, якщо хотіли би, щоб більше росіян його подивилися. Але росіян точно так само сидить багато у всіх соцмережах, і хоча, на думку чомусь Дмитрія Пєскова, от росіяни сидять саме там в умовних однокласниках чи в ВК. ФБР почали подібну роботу, насправді, таку ж, як і ЦРУ. Вона спрямована на вербування російських урядових уже джерел в Сполучених Штатах, включаючи спрямування реклами в соціальних мережах на телефони, які зареєстровані поблизу посольства Росії у Вашингтоні. Це пряме звернення є надзвичайним підходом, але таким, який може виявитися ефективним для охоплення Росії, де небагато можливостей висловити своє невдоволення. Про це каже Даглас Лондон, це колишній керівник відділу ЦРУ, який зараз працює за кордоном. Росіяни розлючені на санкціоновану державою корупцію і зловживання з боку Кремля, не маючи можливості діяти відкрито, не мають інших альтернатив, окрім пошуку зовнішньої підтримки. Тут, в принципі, можна і не погодитися, зрештою, з паном Дагласом Лондоном, це колишній цей працівник відділу ЦРУ, тому що останні опитування свідчать про те, що 72% росіян підтримують війну Росії проти України. І вибір у них завжди є. Вони можуть або долучитися до окупаційного війська, або не долучитися до окупаційного війська. Різниця між цим вибором буде лише у тому, що у випадку недолучення вони залишаться живі, тому що вони не обороняються у цьому протистоянні, а наступають, окуповуючи інші країни. Росіянам подобається окупація, росіянам подобається захоплення українських територій. Це факт, який неможливо оскаржити, тому що про це говорять соціологічні опитування, проведені Левада-центром, які моніторять російські настрої, назвемо їх так, кожних півроку з моменту початку повномасштабного вторгнення на територію України з лютого 22-го року. І ця цифра, якщо вона змінюється, не можна назвати її статичною, тобто що підтримка
росіянами війни, вона от перебуває на одній і тій самій точці, воно змінюється в діапазоні 5%, ні більше, ні менше. Тобто змінюється частка і тих росіян, які готові були би закінчити, наприклад, війну умовно завтра, якби Путін їм сказав. Таких умовно 72%. Але якби йшлося про те, що Путін каже, ми завершуємо війну і віддаємо Україні території, окуповані нами ж, то в такому випадку росіян уже виникає таке собі незадоволення. Хоча і тут цифри теж змінюються в діапазоні вже від 5 до 10%. В кращий бік для нас. Але суть то залишається незмінною. Росіяни як підтримували війну, так її і підтримують. І понад 30 років тому, як пишуть журналісти CNN, після розпаду Радянського Союзу, світ повернувся до періоду конфлікту великих держав. У своїй останній книзі головний аналітик із національної безпеки Джим Шутто описує це як остаточний розрив між епохою після Холодної війни та абсолютно новою і невизначеною епохою. Ви повинні знати свого ворога, сказав президентський історик Тім Нафталі, і якщо це робити, можна налякати свого ворога і змусити його зробити те, чого ніхто із вас не хоче бачити. Щоби знати свого ворога, треба знати, про що він говорить, про що він думає, як він говорить. І вербування, наприклад, росіян, які зацікавлені у тому, щоб війна закінчилася, це хороший знак, це хороший крок. Дай Боже їм успіху на цьому нелегкому шляху, тому що це надзвичайно складна робота. Але не варто забувати, що як би ми не хотіли цього визнавати, у росіян насправді одні із найкращих спецслужб у світі. І так було ще з часів Радянського Союзу. Тому не факт, що вони не знають про цю ситуацію і, відповідно, не підішлють і своїх агентів у такі от лави. Aldrich Ames – це цьому просто прекрасне підтвердження.